соцсетях. Равнян! Цвин! Цаугин! Герой слав! Ну что, хлопцы, дотекалися, наказывал на командувача українських збройних сил, президента України Володимира Зеленського, довожу до особового складу. Указ президента України про затвердження рішення Генерального штабу Збройних сил України у зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції ставки Верховного Головнокомандуючого відповідно до пункту 2, 17, частини 1 статті 116 Конституції України, Закону України про правовий режим воєнного стану, постановлю Міністерства оборони України, начальнику Генерального штабу Збройних сил України підготувати увесь особовий склад Збройних сил України, сухопутні війська, повітряні сили України, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони з метою утримання агресора та проведення бойових дій на його території, підготувати підрозділи вищезазначених військ до наступальних дій за напрямком міста Белгород та Белгородська область Російської Федерації. Друге. Наказ довести до особового складу та й на коротший термін бути готовим до його виконання. Контроль за виконанням наказу покласти на головнокомандуючого військовими силами України Залужного. Президент України Володимир Зеленський від 10.04.2022 року. Усім зрозуміло? Так, точно! І так, дотримали свою землю. І наразі йдемо на рашку. Ви готові? Так, точно!